Добрий день, вас вітає Луч. Починаємо покази жіночої колекції мультібренд. Основу лота склада ГЕС. Також в лоті будуть бренди Лі Купер, Принцес Там Там, Джот і трохи ще італійських брендів. Всі лоти ми склали по 29 одиничок. Ось це у нас шовковий комбінезон від Принцес Там Там. Він такий бомбезний. Натуральний шовк 100%. Лоти дуже-дуже-дуже відрізняються один від одного. Тому продивлюйтесь всі варіанти лотів, які ми вам пропонуємо, та обирайте ідеальний лот для вашого магазину, для вашого бізнесу. Це плаття сарафан, формована чашечка, це ГЕС. Лі Купер. Розміри до 2XL. Співвідношення футболки, плаття, спідниці, шорти приблизно в лотах однакове. Відрізняються моделі. Тенісне плаття від Джот. Ромпер від Принцес Там Там. Натуральний склад. Дуже на літо. Скоро ж буде літо. Літо ніхто не відміняв. Ідеальний варіант. ГЕС. Це мультібренд шорти. Стрейчеві. Дуже класні. Love Guess. Асиметрія. Body Guess. Вони зробили дуже гарну колекцію з боді. Такі моделі, вау. Ці джинси та от, спідниця, яку ми бачили на початку із цієї серії, вони будуть майже в кожному лоті. Це Лі Купер футболка, вона також буде в кожному лоті. Дуже інтересна фактура, цікава фактура. Трикотажу. Коктейльне платтічко. ГЕС. Лаконічна футболочка з надписом на грудях Лі Купер. Ці штани від ГЕС також будуть практично в кожному лоті. Принцес Там Там. Така прошва знизу йде. ГЕС. Дуже гарно прикрашає цей пояс. Це мультібренд, така блуза з таким хвостом, скажімо так. Love Guess. Майка, така ж, як і футболка Лі Купер.
натуральний склад, дуже така м'якесенька. Блуза від ГЕС є в кожному лоті. Є навіть лоти, де по 2 одиниці. І завершуємо показ лоту номер 2 топом від ГЕС. Такі цепи, як українською мовою цепи? Ланцюжки. Він красивий, тільки ми повісити красиво не можемо. Ми з вами подивились лот номер 2. 29 одиниць. ГЕС Лі Купер мультібренд. На зв'язку ваш луч. Бережіть себе, бережіть нашу Україну. Па-па!